Всім привіт! Пропоную сьогодні зв'язати таку футболку поло в сіточку, як з Pinterest. В'яжеться вона не складно, головне зберігати щільність в'язання. Що стосується розміру, в'язала я на розмір S, ви можете в'язати на інший розмір, орієнтуючись по улюбленій футболці, наприклад. МК не залежить від пряжі, тож можна зв'язати як літній варіант, так і теплий. В'язала я пряжею Lady Bughetto Cotton в мотку 100 метрів на 50 грам гачком номер 3. Це 100% бавовна. Пряжею я цілком задоволена, нитка нормально скручена, не слоїться при в'язанні. Єдине, що при пранні вода була дуже зелена, пряжа добряче так ліняє. Ну що ж, приступимо. Спочатку необхідно визначитися з розмірами футболки. Це її схематичне зображення. Окремо в'яжемо задню частину, передню частину, зшиваємо їх по плечах і тілу. Потім в'яжемо окремо планки на вирізи, також пришиваємо. Рукава і комір в'яжуться одразу від полотна. Отже, які заміри потрібні? Це довжина футболки від плеча до низу, докуди вам треба. Ширина футболки, ширина плеча, загальна довжина вирізу і ширина горловини, довжина пройми, отворів для рук, а також довжина і ширина вирізу для планок та відповідно розміри цих самих планок. Мої заміри ось такі, а ви можете визначити їх або по своєму тілу, або взяти футболку, що ви носите, бажано, щоб вона була трохи вільною, не обліпала тіло, і зробити заміри по ній. Щоб перевести отримані сантиметри в петлі та ряди, нам необхідно зв'язати зразок мінімум 10 на 10 см візерунком, яким будемо в'язати футболку, попрати його та висушити. І тільки після цього вимірювати. Це мій зразок. Беремо вимірювальну стрічку, прикладаємо горизонтально до зразка, рахуємо, скільки петель у 5 або 10 см. В мене це 20 петель на 10 см. 20 петель ділимо на 10 см. Це дорівнює 2 петлі в 1 см. Далі трохи розтягуємо зразок вертикально, прикладаємо стрічку і дивимося, скільки рядків у 10 см. В мене це 8,5 рядів на 10 см. Отже, 8,5 рядів я ділю на 10 см. Це 0,85 рядка в 1 см. Тепер заміри в сантиметрах переводимо в петлі та рядки. Наприклад, замір довжини футболки 47 см множимо на 0,85 рядка. Це виходить 39,95 рядків. І я округляю їх в більшу сторону, тобто довжина футболки буде 40 рядів. 40 см ширини футболки множимо на 2 петлі. Це дорівнює 80 петель у ширину. І так переводимо всі заміри в петлі та рядки. Якщо якийсь показник виходить не цілим числом, то округляємо в більшу сторону. Також важливий момент, треба, щоб кількість петель по ширині футболки була парна, щоб можна було поділити на 2. Набрали необхідну кількість повітряних петель і плюс 1 петля підйому. Далі, починаючи з другої петлі, до кінця ряду ми пров'язуємо стовпчики без накиду. У другу петлю від гачка, ось перша, у другу, заводимо гачок, витягуємо робочу нитку, 2 петлі на гачку, пров'язуємо разом. Знову заводимо гачок, витягуємо робочу нитку, 2 петлі, пров'язуємо разом. Так робимо до кінця ряду. Пров'язала я перший ряд. Далі також робимо повітряну петлю, розворот. І в другу петлю від гачка, тобто в наш останній стовпчик, за обидві дужки витягуємо робочу нитку і робимо стовпчик без накиду. Знову за обидві дужки витягуємо робочу нитку, пров'язуємо стовпчик. Так само ми робимо до кінця рядка.
Так, дов'язала я другий ряд. Далі ми починаємо в'язати вже сітку. Робимо 3 повітряні петлі. Це буде наш перший стовпчик. Розворот. Далі в другу петлю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Робимо накид на гачок. За обидві напівпетлі протягуємо робочу нитку. 3 петлі на гачку, по 2 пров'язуємо. Раз, 2. Далі в нас йдуть 2 повітряні петлі. І ми пропускаємо 2 петлі попереднього рядка. Ось вона перша і друга. Ми їх пропускаємо. Далі знову в'яжемо 2 стовпчика з одним накидом. Робимо накид на гачок, пропускаючи 2 петлі попереднього ряду в третю. Ось вона перша, друга і в третю. Ми пров'язуємо стовпчик. Знову накид на гачок і в наступну петлю знову пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І ось в нас вже ячеєчка така вийшла. Далі ми робимо таке чергування до кінця ряду. 2 повітряні петлі, 2 стовпчика з одним накидом. 2 повітряні петлі, 2 стовпчика. Не забувайте також пропускати 2 петлі попереднього ряду, коли робите 2 повітряні петлі. Дов'язала я другий ряд, ось такі арочки, такі ячейки вийшли. Далі ми будемо в'язати в іншому шахматному порядку, тобто над стовпчиками з одним накидом в нас будуть повітряні петлі, а над повітряними петлями минулого ряду будуть вже стовпчики з накидом. Набираємо 3 повітряні петлі. Розворот. По ідеї в нас тут повинна бути ячейка пуста, тобто 2 повітряні петлі, але так як це край, ми не можемо зробити 2 повітряні петлі, тому одну повітряну петлю в нас заміняє стовпчик підйому, другу повітряну петлю ми робимо, і далі в нас вже йде ця ячейка. З попереднього ряду ми в цю арочку пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. Робимо накид, заводимо гачок у цю арку, виводимо робочу нитку, 3 петлі на гачку, пров'язуємо по 2. І другий стовпчик також накид, заводимо гачок в арку, витягуємо робочу нитку і по 2 пров'язуємо. Ось так в нас виходить ніби край. І тут ми рахуємо, що це одна повітряна петля, а це друга, яка замінена стовпчиком підйому. Далі ми продовжуємо чергування стовпчиків з накидом і 2 повітряні петлі. Отже, 2 повітряні петлі, вони в нас йдуть над стовпчиками з одним накидом попереднього рядка. В арочку ми пров'язуємо вже 2 стовпчика. Знову 2 повітряні петлі і пров'язуємо 2 стовпчика. У кінці ряду в нас також повинно бути 2 повітряні петлі, але так як це край, ми робимо 1 повітряну петлю і робимо 1 стовпчик з накидом у крайній стовпчик минулого ряду.
Ось так вийшов другий ряд. Набираємо 3 повітряні петлі, розворот. І в цю арочку ми пров'язуємо ще один стовпчик з одним накидом. Тобто перший в нас стовпчик – це в нас стовпчик підйому, і другий – це в наш звичайний стовпчик. Далі ми робимо 2 повітряні петлі і продовжуємо так чергувати до кінця ряду. Таким чином ви вив'язуєте стільки рядів по довжині, по висоті, скільки вам необхідно по розрахунку. Частину футболки ми починаємо в'язати як і задню частину, тобто це в нас йдуть 2 ряди стовпчиками без накиду. І далі ми вив'язуємо вже сіткою до початку вирізу. Знаючи кількість рядів загальної довжини вирізу та кількість рядів довжини футболки, ми віднімаємо одне від іншого і отримуємо кількість рядів, які ми в'яжемо без змін до початку вирізу. Наприклад, довжина футболки дорівнює 40 рядів, загальна довжина вирізу 18 рядів, 40 мінус 18 дорівнює 22. Значить, 22 ряда я в'яжу без змін. Ще один момент. Якщо тут третій ряд ми починали з 2 стовпчиків з одним накидом, то при в'язанні передньої частини ми будемо починати сітку з 1 стовпчика і повітряної петлі. Якби з цього ряду. Це робиться для того, щоб при зшиванні в нас не було дуже товстих елементів. Тобто, якщо б ми робили так само, то в нас ось йшло б аж 4 петлі, тут аж 4 стовпчика, тут 2 стовпчика, знову 4, а в нас вийде ось так. 3, 3, 3, 3. Тому, пров'язавши 2 ряда стовпчиками з одним накидом, ми набираємо 3 повітряні петлі, розворот, робимо ще одну повітряну петлю і в третю петлю від гачка ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І ще один стовпчик. Далі в нас знову йдуть 2 повітряні петлі і знову 2 стовпчика з одним накидом. І так ми чергуємо до кінця ряда і робимо стільки рядів, скільки нам необхідно до початку вирізу. В'язавши необхідну кількість рядів до початку вирізу, помічаємо виріз з 2 сторін маркерами. Далі ми продовжимо працювати з однієї сторони. Будемо в'язати частину з вирізом, де в подальшому будемо пришивати планки. Необхідну кількість рядів ми вже попередньо визначили. Продовжуємо в'язати так само, але до маркера. Тобто робимо 3 повітряні петлі, розворот і далі по рисунку. Так, от я пров'язала до маркера, тобто в мене на цьому прикладі я виділила оці 2 петлі для вирізу. Отже, я останню оцю маркер знімаю, пров'язую крайню петлю.
Це з цієї сторони я виділила. Далі я буду пров'язувати необхідну кількість рядів до початку убавок. Після того, як пров'язала необхідну кількість рядів вирізу, необхідно оформити горловину. Тут ми будемо в'язати рядки з убавками, на схемі виділені червоним. Як зрозуміти, скільки петель убавок нам потрібно робити і з якою частотою? Перше, скільки взагалі петель убавок треба робити. Із петель горловини віднімаємо петлі вирізу і ділимо на 2. Наприклад, горловина дорівнює 36 петель, ширина вирізу 4 петлі, значить 36 мінус 4 – це 32, і 32 ділимо на 2 – це 16. Отже, всього в мене буде 16 убавок на сторону. Далі дивимося, скільки рядів ми маємо на убавки. Від загальної довжини вирізу віднімаємо довжину вирізу під планки. Наприклад, загальна довжина вирізу 18 рядів, довжина вирізу під планки 13 рядів. Отже, 18 мінус 13 дорівнює 5. Значить, я маю 5 рядів на убавки. І з якою ж частотою робити убавки? Кількість петель УП ділимо на кількість рядів УР і отримаємо кількість петель, яку треба скорочувати в кожному ряді. Але в моєму випадку виходить не ціле число, якщо 16 ділити на 5. Тому я робила убавки не в 5 рядах, а в 4. 16 розділити на 4 – це буде 4. І я робила 4 ряди з убавками по 4 петлі. І як бачите, убавки робимо тільки зі сторони вирізу. З іншої сторони залишаємо рівний край, як і до цього. Пров'язавши необхідну кількість рядів вирізу, ми починаємо робити убавки. Убавки ми робимо, як я вже сказала, зі сторони вирізу, тільки з цієї сторони в нас буде йти така ж пряма лінія без скосів. Отже, набираємо 3 або 4 повітряні петлі. Тут залежить від того, наскільки щільно ви в'яжете. Я набираю 4 повітряні петлі, розворот. Далі відраховую 4 петлі, які я скорочую. 1, 2, 3, 4 і в п'яту я пров'язую стовпчик з одним накидом. Роблю накид. І якщо у вас випадає на арку, то краще пров'язувати саме в петлю, а не в арку. Так. І ось такий скос вже сформувався. І далі до кінця ряду йдемо по візерунку. Наступний ряд починаємо, як завжди, 3 повітряні петлі, розворот. І до кінця ряду ми пров'язуємо по візерунку, але у кінці ми не пров'язуємо кількість петель, яку ви визначили для убавок. В цьому ряді я буду робити 2 петлі убавки, тому я залишаю оці крайні 2 петлі, я їх не пров'язую. Ось я пров'язала ряд майже до кінця, залишила 2 петлі, які буду скорочувати. І останній стовпчик цього ряду я пров'язала не до кінця. Ось вони ще 2 петлі, які б я мала пров'язати. Так як убавка у кінці ряду, я буду робити її стовпчиком з накидом. Робимо накид на гачок. І в останню петлю заводжу гачок, витягую робочу нитку. Пров'язую перші 2 петлі. І 3 петлі в мене на гачку, я пров'язую їх разом. Ось так. І ось ще одна убавка, скос такий вийшов. В наступному ряді я також роблю 4 петлі убавки. Набираю 4 повітряні петлі. Розворот. Відраховую 4 петлі. 1, 2, 3, 4 і в п'яту пров'язую стовпчик.
І ось такий скос вийшов. До кінця ряду пров'язую також за візерунком. Таким чином ви робите стільки убавок, скільки вам потрібно. Коли ви пров'язали вже всі ряди, обрізаєте робочу нитку і робите останню повітряну петлю, витягуючи робочу нитку, фіксуючи її. Все, далі ми будемо працювати з іншої сторони. Щоб почати в'язати другу сторону, нам треба приєднати робочу нитку. Беремо нитку нову, робимо повітряну петлю, далі треба зрозуміти, з якої сторони приєднувати робочу нитку. Останній ряд, останній повний ряд в мене йшов в цю сторону. Відповідно, наступний ряд я в'язала вже в іншу сторону. І щоб зберегти напрямок в'язання, я в'язала ось так. Відповідно, робочу нитку мені треба приєднувати тут, щоб я продовжила в'язати в цю сторону. Я знімаю маркер. У цю ж петлю приєдную робочу нитку. Набираю 3 повітряні петлі підйому. І далі в'яжу вже за візерунком. Ось тут в мене йдуть стовпчики, над якими повинна бути арка із повітряних петель. Тому я роблю ще одну повітряну петлю. І далі в'яжу 2 стовпчики з одним накидом. І далі в'яжемо цю сторону так само, як і іншу. Так само пров'язуємо необхідну кількість рядків вирізу для планок. Так само робимо убавки і так само завершуємо всю сторону. Коли обидві частини будуть готові, можна приступати до їх зшивання. Ми зшиваємо по плечах і по тілу, залишаючи місце для рукава. Отже, як це зробити? На плечах ми будемо зшивати таким безшовним, невидимим пласким швом. Це його лицьова сторона, оце виворотня. Я тут вже зав'язала вузлик. Як ми це робимо? Можна робити, якщо ви залишили великий хвостик, можна використовувати сам хвостик. В мене тут хвостик короткий, тому я буду брати нову нитку. Я це роблю за допомогою такої голки в'язальної. Місце з'єднання можна зафіксувати за допомогою маркерів. З однієї сторони ми будемо підчіпляти напівпетлі, які знаходяться з внутрішньої сторони. Тобто з цієї сторони це задня напівпетля, а з цієї сторони це ніби передня. Ось так ми обидві будемо. Отже, я знімаю маркер з перших петель, заводимо голку зверху через першу петлю, завожу через другу, також зверху, далі повертаюсь, знову ввожу в першу і вивожу через другу. Ось так ось у мене перша петля, ось там друга, витягую нитку.
Знову тут повертаюсь в першу, в другу. Тепер я знову заходжу в другу, а вивожу через третю. Тепер з цієї сторони я завожу в другу, вивожу через третю. Ось такі вони, бачите, виходять. Тепер тут через третю в четверту. Маркер можна вже зняти. І тепер тут також через третю, четверту. Ось так. І тепер, притримуючи кончик, я затягую. Все, тепер просто ось так воно з'єдналося. Тепер фіксую хвостики з цієї сторони, з цієї сторони. І все. І буде ось така, вже плечики готові. Ось такі шовчики виходять. Ось вони абсолютно пласкі. Тепер шиваємо по бокам. Щоб шити по бокам, ми вивертаємо на виворотню сторону. Відмічаємо маркерами місця, де в нас буде остання з'єднана петля. Можна з'єднувати голкою, просто ось так, або ж гачком, але краще гачок поменше номером. Можна з'єднувати по-різному, стовпчиками без накиду, або ж з'єднувальними петлями. Як вам цього захочеться. Отже, перша петля. І ось так по краям я просто знаходжу ці стовпчики, щоб було рівномірно. Просто зшиваємо. Коли зшили одну сторону, ниточки ховаємо і так само робимо з іншої сторони. Ось я зшила боковинки, хвостики всі сховала. Тепер прийшла черга рукавів. Нитку на рукава ми приєднуємо у куті. Також робимо повітряну петлю. Заводимо гачок десь всередину, витягуємо робочу нитку, набираємо 3 повітряні петлі. І далі починаємо в'язати візерунком. Єдиний момент, що
Треба розподіляти петлі рівномірно, щоб з цієї сторони і з цієї була однакова кількість петель. Ну, я буду робити ось так. Просто по краю ми чіпляємося. І все, щоб було більш-менш рівномірно. Довжину рукава визначаєте ви самостійно. Ось я пров'язала перший ряд. Ось він. Впевніться, що у вас з обох сторін однакова, плюс-мінус однакова кількість стовпчиків, петель. Ось ряд завершуємо з'єднувальною петлею. Набираємо 3 повітряні петлі. Розвороти в'яжемо поворотними рядами. Ось в мене тут має бути стовпчики, тому я роблю ще один стовпчик. І в'яжемо так по візерунку, нав'язуємо необхідну кількість рядків, щоб вам було комфортно по довжині. Коли ви пров'язали вже необхідну довжину рукава, останні 2 ряди ми будемо в'язати так само, як і по тілу, на початку тіла стовпчиками без накиду. Для цього ви завершили ряд з'єднувальною петлею. Далі робимо повітряну петлю, це в нас імітація першого стовпчика без накиду. Далі в наступну петлю за обидві дужки заводимо гачок, витягуємо робочу нитку, 2 петлі на гачку пров'язуємо разом. Ось в нас вже 2 стовпчика. Далі в арку ми пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. Під арку заводимо гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик. Так робимо до кінця ряду. Коли ви дов'язали перший ряд, в наш перший стовпчик ми заводимо гачок за одну дужку. Це наша ж повітряна петля. Ми сюди заводимо гачок, витягуємо робочу нитку і робимо з'єднувальну петлю. Далі повертаємо наше полотно і сюди ж, ось в першу петлю заводимо гачок, витягуємо робочу нитку, пров'язуємо стовпчик. І далі пров'язуємо стовпчики також до кінця ряду. Коли ви дов'язали ряд, ми не робимо з'єднувальну петлю, ми обрізаємо робочу нитку, дістаємо робочу нитку з петлі останньої. Далі крізь перший стовпчик ззаду ось так підчіпляємо за обидві дужки, витягуємо наш хвостик. Далі в наша остання петля ми знаходимо ось цю перемичку, підчіпляємо її. І задню дужку стовпчика. Підхоплюємо нитку і витягуємо її. Ось така, підтягуємо нитку. І ось так непомітно в нас вийшов з'єднувальна петля. Все, далі хвостик ховаємо і на цьому наш рукав завершено.
Так само робимо і з іншої сторони. Далі підготуємо планки. Їх розміри, ширина і довжина в сантиметрах відповідають розмірам вирізу. Наприклад, довжина вирізу була 15 см, ширина 2 см і відповідно планки робимо таких же параметрів. В'яжуться вони стовпчиками без накиду. Набираємо ланцюжок повітряних петель приблизної ширини, яка нам потрібна. Робимо ще одну повітряну петлю і в другу петлю від гачка заводимо гачок в неї, витягуємо робочу нитку, 2 петлі на гачку, пров'язуємо стовпчик. Пров'язуємо стовпчики до кінця ряду. Пров'язавши ряд, робимо повітряну петлю, розворот. І в другу петлю від гачка знову заводимо гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик. І таким чином ми пров'язуємо всю планку необхідної довжини. Пров'язавши деяку кількість рядків, краще перевірити на ширину. За допомогою стрічки. Краще, щоб по ширині планки були на пів сантиметра більше, ніж сам виріз. Наприклад, якщо виріз 4 см, то планка краще, щоб була 4,5 см. Нам потрібно 2 таких планки. Планки можна пришивати як за допомогою голки, так і за допомогою гачка. Ну а гачком це будуть звичайні з'єднувальні петлі, як ми робили вже багато разів до цього. Прикладаємо зверху планку і скрізь спочатку підхоплюємо планку, потім саме тіло футболки, наскрізь протикаємо гачком, підхоплюємо робочу нитку і виводимо її. І намагаємося так рівномірно зшити по всій довжині. На такому маленькому розмірі не дуже комфортно це робити. Ось так от поступово пришиваємо з 2 сторін. З цього краю і знизу. Ось так я пришила з цієї сторони і понизу. Так само ми пришиваємо другу сторону, тільки вже з цієї сторони і також понизу. Виходить так, що одна планка буде позаду іншої. На великому розмірі воно виглядає ось так. На повноцінному розмірі. Ось приєднувала збоку і понизу. І ось одна планка йде позаду іншої. Я трошки ще пришила тут і позаду також такий карманчик виходить. Ну, я це зробила, бо дуже широко розкривалася. Дуже широко розкривався виріз. Ось так. Так що другу планку пришиваємо так само. В чергу ми в'яжемо комір, в'яжемо ми його по всьому отвору нашої горловини, починаючи з місця, де були в нас убавки. Для цього ми робимо повітряну петлю,
В'язати також комір ми будемо стовпчиками без накиду, як на початку наших частей. Отже, заводимо гачок в місце, де ми будемо починати комір, витягуємо робочу нитку, пров'язуємо повітряну петлю і далі намагаємося більш-менш рівномірно розподілити, пров'язувати одразу стовпчики без накиду. Також ще один момент, будьте уважні, щоб з цієї сторони і з цієї була приблизно однакова кількість стовпчиків. Коли пров'яжете перший ряд, перерахуйте цю частину, щоб було більш-менш однаково. Ось я дов'язала перший ряд коміру. Я перевірила кількість петель з обох сторін на убавках, де ми робили. Вона однакова. Також бачите, що на убавках можуть бути такі, я напишу, як воно називається, я забула, що воно таке. Коротше, воно вирівнює оцей ряд. Далі ми просто нав'язуємо необхідну довжину коміра, яка вам буде комфортна. Також в кінці ряду робимо повітряну петлю, розворот, в перший стовпчик пров'язуємо стовпчик і далі так до кінця ряду і в'яжемо, як вам буде комфортно. Також підхвачуємо за обидві дужки. Пров'язали комір, сховали хвостики і можу вас привітати, футболка готова. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, МК був корисним. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі, будь ласка. Буду вдячна за зворотній зв'язок. І побачимось в наступному відео. Пока!